За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури, уродженцю Хустщини повідомлено про підозру у повторному посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та держзраді в умовах воєнного стану. У квітні минулого року закарпатець уже був засуджений за злочини проти національної безпеки України до 12 років ув'язнення. Він переховується від правосуддя на території Російської Федерації і продовжує вести підривну діяльність в умовах воєнного часу, видаючи себе за так званого прем'єр-міністра віртуальної держави Республіка Підкарпатська Русь. За даними слідства, чоловік є прихильником ідей «руського міра» та, ймовірно, діє на замовлення іноземних кураторів з Росії. Підозрюваний поширює у соцмережах відеоролики зі зверненнями до Путіна, тим самим умисно розпалюючи сепаратистські настрої у суспільстві. Крім того, чоловік закликав не завершувати спеціальну військову операцію в Україні без урахування ряду факторів, які, на його думку, свідчать про важливу геополітичну роль Закарпаття. Досудове розслідування здійснює управління СБУ Закарпатської області. Максимальна міра покарання, що може загрожувати чоловіку – довічне ув'язнення з конфіскацією майна.